Усім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко, ви на каналі Кацапського Інферно. І сьогодні ми поспілкуємося з молодим, класним, перспективним гравцем, з новообраним ніндзею, з українцем, який нещодавно почав виступати за легендарний і всесвітньо відомий клуб NAP. Ми приїхали у Варшаву в гості до Артема Рінкла. І в цьому випуску ви побачите. Віднедавна цей талановитий снайпер грає за NAP. Але на шляху до своєї першої тир-1 команди у Артема було багато перешкод. Війна. Біля школи моєї попала ракета, там 16 загиблих. Знищені росіянами спогади. Це драмтеатр в Маріуполі. Ти виграв тут чемпіонат, і зараз просто нема цього більше. Самотність. Я навіть інколи плакав. В цьому випуску ми поговорили про те, як Рінкл навчив батьків любити КС. Мені мама ще розпрашувала, а що таке 2 кабай? Що таке 3 кабай? Чи засуджує він екс-тімейтів за гру з росіянами? Це не є окей, коли ти граєш з росіянами. На що з дитинства ображений на Сімпла? Ну, тепер він має хотіти з тобою фотку. І як новий клуб допомагає українцю стати зіркою світового масштабу? Як я рада тебе бачити, привіт! Так, Артеме, я знаю, що ти живеш в Варшаві вже декілька років, пару років, якщо я не помиляюся. Ти переїхав до того, як тобі виповнилося 18. Розказуй, як тобі в Польщі і, зокрема, в Варшаві. Подобається? Ну так, я живу десь вже 2 роки тут. Ну мені подобається. Ну, типу, я не так багато гуляю, але в цілому так приємно. Мені подобається центр Варшави. Ну, типу, багато поверхівок. Так, ну і такий вайб прикольний. Палац прикольний. Є щось, що не вистачає тобі, за чим сумуєш? Ти ж до цього жив в Одесі, правильно? В Одесі тільки? жив, так. Ну, друзів не вистачає. Язика рідного, людей. Типу, коли виходиш кудись і треба з кимось спілкуватись, не розумієш, на якій мові, коротше, краще, на польській чи на англійській, і такий сумний вайб. Ти якось намагаєшся заповнити нестачу своїх друзів? Чи ти, там, не знаю, можливо, хочеш якось влитися в польську тусовку, знайти якихось, не знаю, друзів-поляків? Чи ти більше все ж таки там в міжнародній кіберспортивній тусовці і більше онлайн, ніж офлайн? Ну, не хочу шукати якісь тусовки тут. У мене є, типа, ну, хлопці з Беї тут деякі живуть, так що іноді ми можемо з ними зустрітись. А шукати когось я не хочу. Чому ти обрав саме це місце? Як так вийшло, що ти саме в Варшаві опинився? Ну, коли я виїжджав, було, я думаю, декілька опцій. Це Німеччина і це Варшава, тому що в Німеччині є якийсь там, типу, буткемп-офіс, там, де приймали до цього українців, коли почалась війна. І друга опція була Кінгвін, типу, в Варшаві. І ну, я вирішив, типу, Польща, вона близько. Кінгвін плюс, типу, прикольно. Там Simple Beat. Багато українців було, і я вирішив, типу, ну, Варшаву. Так. Розкажи в плані кіберспортивної сторони. Чи тут пізнають вас на вулиці, чи намагаються у вас щось дізнатися? Ну, було декілька разів, але не багато. Це українці переважно? Так. Да. Деякі там поляки вроді писали в Інстаграм, хотіли зустрітися. Типу, коли я був в Кінгвіні, приїхати під офіс та сфоткатися, але щось не пішло в них. Ну, а так, ну, небагато, але бувають іноді так. Пропоную трошки розім'ятися, пограти в настільний теніс, а може під час нашої партії хтось тебе тут і впізнає. Fight!
Важче. Ну так. Давай, наздоганяю тебе. Дякую. Вітаю тебе з перемогою. Непогано, до речі, граєш. Дякую. Хлопці і дівчатка, вдосталь ми нагулялися по парку, пограли в теніс. Тепер час перепочити і подивитися, де ж живе зіронька українська наша Рінкл. Показуй. Ось моя спальня. Це твоя квартира в Варшаві. Це Давай моя квартира. розпочнемо з цього. Ну, так, це моя квартира в Варшаві. Знімаю так вже майже півроку, тому що переїхав з буткемпу, з Кінгвіну. Тому що у нас був дуже довгий буткемп та вже хотілося одному пожити. А чому? Що саме тебе змусило приїхати? Чому не витримав так довго з хлопцями? Ну, це тяжко, коли ти сидиш в одній кімнаті в п'ятером. Всі один одного вже починали напрягати, да? Багато часу разом в цьому плані, да? Ну так. Типу, хотілося спейсу більше для соло. Окей, скільки тут метрів квадратних взагалі в квартирі? Ну, ще десь 40, але тераса вона займає десь 10. Ось це тераса. величезна тераса Величезна просто. тераса. Да, прикольно тут чилити. Ну, зі, кстати, снідаю. Не дуже близько до якихось сусідніх типу, балконів, тобто ти там не дихаєш своєму сусіду в потилицю, прикольно. Так, ну тут теж можна поставити, типу, як ось там такі ліжаки прикольні. І влітку. Засмагати. Да. Так, ну це одна об'єднана кімната. Тут є кухня, місто почилити та робоче місце. Але можна почати з кухні, так? Да, давай з кухні давай почнемо з Холодильника. холодильника. Можна залізти? Так. Так, що в холодильнику у Там не Артема густо. Рінкла? Є якісь шоколадки, солодке щось. Там, щоб бутерброди зробити, та й соус. Ага, то я так розумію, ти не готуєш, так? Ні. Да? А ти не вмієш готувати чи не любиш готувати? Ти закриваєш. щоб Не вмію. І не люблю. Ага, все одразу. Один раз пробував, але щось. І що ти пробував? А ну цікаво. Я пробував макарони і курку пожарити. Ну, мені мама допомагала. Ну, І типу, як? вийшло прикольно, але щось, типу, готувати це кілька часів, та потім це все мити. Так що. Згодна. Ну, є посудомойка, вона спасає, але Але тим не менш все одно. доставочка це топ. Я бачу багато прикольних штучок. Ну так, тут іграшки з Парижу, коли ми були з Дніпром у Діснейленді. Взагалі, що це за був тріп? Я бачила ваші фотки, Так. бачила твій пост «Мама, я в Діснейленді», щось таке. Як взагалі народилася ця ідея поїхати в Париж? Чому разом з Дніпром? Як так сталося? Нам подарували квитки у Діснейленд на халяву. Реально? Та й ми вирішили на Новий рік полетіти кудись. Клас! Коли був А хто вам Claire's Break. подарував? Це Бейт. Серйозно? Блін, як прикольно. Да. Клас. Так що так. Да. Ми ще погуляли по Парижу і взагалі класно. Скільки ви там були? 3 чи 4 дні. Ні, ну це нормально, це достатньо, щоб подивитися на Мабуть, Париж, я так, думаю. так. Так, ну ми походили по всім головним плейсам. Ага. Це вежа. Ага, піднімалися нагору? Ні. От, блін, шкода. Ходили до Лувру Угу. та. Моналізу бачили? Ні. Не бачили? Ми не заходили всередину, всередину. ми просто подивились на цей кут. Ага.
Та й до Тріумфальної арки ще ходили. Ну, це база. Сам вайб, типу, такий модний город. Там, типу, всі ходять такі. Стильові. Стильові, так. Ну, це прикольно. Найголовніше, що запам'яталося Діснейленд, тому що ми попали ще на виступ на Новий рік, на Різдво, і там вообще було круто. І на атракціони всі попали. Ну, не всі. На всі? Не на всі, там їх вообще Мені багато. здається, там 2 тижні треба жити, щоб так. там не всі попасти. Ну, ми набагато сходили, так що було прикольно. Давай до, я не знаю, фан-зони Game of Thrones. Я так розумію, ти фанат Ігри престолів. Ні. Ні? Мені просто сподобався дизайн, типу, 3 дракони. Я думаю, ніфіга собі, тут стоїть дракон на столі, ну, типа іграшка. Game of Thrones крісло. Думаю, ні, ну це точно якийсь фанат Гри престолів. Ну ти не дивився навіть, да? Ні, не дивився, але мені просто подобаються дракони, я не знаю. Ага, Я це подивився на сайті, мені дуже сподобалось. Ні, ну прикольно, воно виглядає дуже гарно. Да. Так, так. Це твій якийсь талісман? Так, Ти його возиш з собою? так, на ЄПЛ возив його. Давай поговоримо про твій сетап. Розповідай. Так, ну клавіатура тут Logitech G703, мабуть, wireless. Вона маленька така. Да, вона TKL без нампаду. Ага. Коврик. Зручно тобі на ній? Так, вообще прикольно. Мені Ага. подобається кліка. Ага. Коврик GSR Zowie, Ага. недавно купив. Ага. Мишка теж Zowie EC2 CV wireless. Ну, така доволі величенька, мені здається. Ну так. Наушники HyperX Code 3. Самі круті. Саме крутий звук у HyperX поки що. Так, вони ще wireless, мікрофон крутий. І Monік Benki Zowie 360 Гц. Ну, камера. А що всередині? Компа? Да. Комп я брав десь півроку тому, там 4090 і i9 13900K. Нормально. 32 ГБ, да. Що це за облачко, розказуй? Я взагалі якщо чесно, не зрозуміла. Я думала, що це якась іграшка, але. Ну, облачко Але це не іграшка. це з клавіатурою йшло під руку. Просто, щоб удобно було, я вирішив поставити сюди її. Бачу ще камеру, ти стрімиш? Я стрімлю, але без камери. Чому? Та я не знаю, щось не хочеться. Чому? Так, напишіть в коментарях, щоб Артем запускав стріми з камерою. Я чула історію про те, що тебе колись Twitch забанив. Да. Що це було? Розкажи. Коротше, я стрімив, в мене там нормальна стата була. І одного дня мені тупо прилетів бан назавжди. Із-за того, що я создав Twitch, коли мені було менше 13. І по їх правилам ти не можеш користуватися Твічом, коли тобі немає 13 років. Я писав, ми пробували вирішити це, типу, розблокувати, але вони тупо видали. І прийшлось заново все гріндити, стрімити та все. Так. Капець, це образливо, це реально образливо. Скільки у тебе було підписників? Десь 7 тисяч чи 8. Слухай, ми до гостей з пустими руками не приходимо зазвичай. Так, значить, я довго думала, що тобі привезти, і вирішила, що раз ти тепер ніндзя в піжамах, то тобі потрібна піжама. Вау. Я тобі привезла піжаму з ведмедиком. Я сподіваюся, що вона тобі підійде, чесно. Я намагалася обрати розміри, які тобі Манелька. які буде на тебе. Дякую. У мене нема піжами. Да? О, бачиш, як круто. Вообще кайф. З ведмедями. Ура! З ведмедями. Дякую, вообще кайф. Будь ласка. Це вообще Excel, вообще кайф. Дякую велике. Будь ласка, Артеме, неси на здоров'я. Так, а тепер давай поговоримо про подаруночки для наших глядачів, точніше, для Збройних сил України, для хлопців і дівчат, які захищають нашу країну. Ми кожен випуск з нашим гостем, з нашим героєм проводимо спільну лотерею. І всі кошти відправляємо на якусь благодійну організацію, в якийсь фонд, який допоможе нам виграти в цій війні. Отже, цього разу усі зібрані кошти ми відправимо в благодійний фонд «Корпорація монстрів». Це, якщо я не помиляюся, одеська організація. Ти у нас з Одеси, тому вибрали таке місце. Показуй, що ти для наших глядачів і учасників лотереї підготував. Так, перше це
Просто ось така футболочка NAP. Класно, це дуже круто. Елька нова. Так, це перший. Так, це перший лот, давай другий І лот. другий це фірмова джерсі моя, NAP. Нова теж. З моїм нікнеймом. Дуже круто. Да, дуже дякую, Артеме. Сподіваюся, що ми зберемо багато грошей на Збройні донатьте. Сили України. Да, донатьте, отак от. Усі умови участі ми залишимо в описі під цим відео, і посилання на банку, і дати, коли буде ця лотерея активна. Беріть участь обов'язково. Ще від сторони Кацапського інферно ми даємо футболочку з логотипом нашого медіа. Ще буде футболочка, яка з зображенням Фолена, батько наш Толедо. І буде навіть ящичок нон-стопу. Отак. Беріть участь, всіх чекаємо. Знову вимкнули світло. А як же мені це інтерв'ю монтувати? Точно! В кав'ярні ж навпроти є електроенергія. Опа, навпроти кажеш? Я побіг догравати катку. Боже. Краще б він просто купив собі ROG Zephyrus G16 з цим супер потужним ігровим ноутом. Ніякі відключення світла вам не завадять. По-перше, спеціальні ядра NPU дозволять інтелектуально керувати енергоспоживанням, щоб продовжити час роботи від батареї. По-друге, носити цей ноут з собою – одне задоволення. Адже важить він, уявіть собі, всього 1 кілограм 850 грамів. Ну і грати на ROG Zephyrus G16 в КС – справжнісінький кайф. Максимальна конфігурація оснащена відеокартою NVIDIA GeForce RTX 4090 для ноутбуків та новітнім процесором Intel Core Ultra 9. А OLED-дисплей, який має надшвидкий час відгуку в 0,2 мілісекунди, забезпечує плавне відображення динамічних сцен та низьку затримку в іграх. І я ще мовчу про високу частоту оновлення картинки в 240 Гц. Всі деталі про потужний і тонкий ігровий ноутбук ROG Zephyrus G16 шукайте за посиланням в описі під цим відео. Так, Артеме, у тебе ще не було жодного великого інтерв'ю, де би ти розказав про себе трошки детальніше в контексті твого дитинства, твоїх батьків, в контексті того, де ти зростав. Мені було б дуже цікаво дізнатися цю інформацію. Розкажи, в якій ти родині виріс і де ти виріс? Ділись. Так, я народився в Одесі. Угу. Народився в самій обичній сім'ї. Угу. Тобто не було якихось там багатих батьків. Але в мене все було, якщо я хотів там якийсь девайс або комп'ютер, мені все давали. Тобто все нормально. Угу. Народився Ходив в обичну школу, в обичний садик. Ти сказав, що ти народився в Одесі. Наскільки ти гарно плаваєш? І чи ти вмієш ловити рибу? Так, Давай, 2 стереотипи про одеситів. Так, рибу я не вмію ловити, і мені це не дуже подобається, я ще малий. Плавати, я ходив 1 рік на плавання, так що я думаю, що нормально плаваю. Але в морі я не плавав вже давно, десь 3 роки чи 4. А розкажи трошки детальніше про своїх батьків. Хто вони, ким вони працюють? Так, мама, до війни, вона просто була вдома, як допомагала по дому. Іноді там підзаробітки якісь були, але це не глобально. А тато був водієм у компанії і все. Але зараз ні. Це до війни. Де твої батьки зараз? Вони в Одесі? Батько так в Одесі, приглядає за котом та дідусем, а мама в Ізраїлі. Розкажи, як мама опинилася в країні, в якій йде війна також. Як так вийшло? Вона просто поїхала туди по роботі до повномасштабного вторгнення. Так що і там, нічого не було, не було інфи, що таке буде. Ну і просто так залишилась. І там більш-менш спокійніше, я думаю, ніж в Україні, тому що в них дуже багато зброї та залізний купол, ця система ПВО. Тобто в них працює гарно і немає, не так, як в Україні. Чи ти не переживаєш за її безпеку? Коли все це почалось, перший день то, що в Газі було, то було страшно, тому що там ще жесть коїлась. Але зараз, і плюс там десь місяць чи півмісяця тому теж була якась там
атака, наймасованіша в історії цими шахедами, дронами, ракетами. Та-да, ну, типу, страшно, але в мене є декілька типу, знайомих з Ізраїля, і вони кажуть, що там, в них все добре з цим, коротше. Типу, безопасно. А мама тобі що каже? Типу, не переживай, синку, все добре? Чи, Ну так, я чи... типу, хвилююсь, пишу їй, а вона каже, та все норм, не переживай. Якщо буде тривога, то ми у бомбосховищі підемо. Розкажи, як пройшло взагалі твоє дитинство? Просто гуляв з друзями, коли я ще не грав в КС, типу, до 2016 року. Ходив на карате 7 років. Серйозно? Ну так, але мені під кінець не дуже подобалось, тому я лівнув. Ходив на англійську, вона мені дуже подобалась. Рік там плавання і якісь ще там приколи були. Іноді баскетбол грав тільки з друзями. Типу я не ходив на секції якісь. Так, влітку іноді з мамою та татом їздили у Затоку на недільку. Так. Ну так, це все. Чому ж ти раніше не сказав мені про карате? У мене в валізі лежить якраз два кімоно. Я майже отримав чорний пояс. Але реально? Так, мені не хватило ріку, тому що, я не знаю, мені вже дуже не подобалося, я не хотів ходити. Коротше, якщо тобі щось не подобається, ти можеш прописати, чи ти вже все забув? Ну, я десь щось пам'ятаю, але загалом так. Розкажи мені, як ти познайомився взагалі з комп'ютерними іграми і з КСом, зокрема? От ти обмовився тільки що у 2016-му ти почав грати. Ну, я почав грати в CSGO у 2016-му, а до цього грав в 1.6. Ну, як познайомився... До 16-го грав в 1.6? Так. Познайомився я з КС та іграми в цілому, коли мені було десь 7 або 8 років. Я пішов з татком до його друга на день народження додому, і його син там грав в якісь фаскапи на 1.6 на Дасті. І мені, прикольно. Чувак грає, стріляється, і мені теж подобалось. Я попросив мами купити диск, там ще диски тоді були. Ми ходили в спеціальний такий магазин, там були диски. Та вона не купила, тому що вона сказала, це стрілялка, вона погано на твою психіку впливає. І я тоді був, мені грустно було. Але, просто так. Я грав там десь Мадагаскар, чи Кунг-фу Панда, щось таке. Я зрозуміла, так. Такі я зрозуміла. більше дитячі іграшки. Але там згодом я домовився з мамою, якщо я принесу зі школи якісь там добрі оцінки, вона купила мені цей диск. Ну і одного дня я приніс там 12 балів, ще 11, вона мені купила. І так я почав грати в 1.6, мені було десь років 10, мабуть, 11. І я почав грати з братом в 1.6. Так. З двоюрідним? Так, з двоюрідним. Тобто іноді він приходив додому і він грав на клавіатурі, я грав на мишці. Ми грали якісь фаскапи. Ого, прикольно. І одного дня він вирішив купити CSGO. А для мене, донатити в ігри, я взагалі, мама мене б вбила, мабуть. Я не знав, як це робити. Він купив перший. Пройшло десь 2 місяці, і я попросив маму теж мені купити, тому що мій брат вже не грав в 1.6, і треба було якось апгрейднутися до нової гри. І в оцей час, коли мені купили CSGO, мені ще комп'ютер обновили, так що я з кайфом був. Вау! Лакшері. І потім вже почалося там MM-чик, Global, і Faceit, і далі. Чи твоє захоплення батьки підтримували? Тому що я так дивлюсь, мама трошки з насторогою дивилася на це все. Спочатку було тяжко, звісно. Але не було такого, що мені там прям блочили якось грати. Там іноді, коли я погані оцінки приносив, то іноді було там. Але це дуже мало. А що вони зараз кажуть, мені цікаво? Вони розуміють, що ти граєш за топовий легендарний тех, що ти спортсмен, що ти граєш на крутому рівні? Так, зараз в мене тато вже вміє ХЛТВ пользуватись. Вау, це... І вони за карти викупають за
за якісь терміни. Тобто мені мама ще розпрашувала, а що таке 2 кабай? Що таке 3 кабай? Я їй кажу, що це форсбай. Ну і так, типу, інтересно, кожні матчі дивляться, підтримують, то так. Прикольно, ні, ну це дуже круто. Що вони тобі пишуть щось перед матчами? Типу, синку, ми там дивимося, вболіваємо за тебе, щось таке, да? Так. Клас. Кожен матч. Це дуже приємно. Ну, коли я грав в бейт, то їм Мгм. було простіше Угу. слідкувати, тому що в Кацапському інферно там матчі наші були. Угу. І вони отримали повідомлення, і вони, типу, переходили на трансляцію і все. А зараз, типу, нема. Ну, ні пів Кацапського інферно не освітлюють. Здрасті, як це Ні? нема? Є. Так, а ну зараз я зайду і подивлюсь. Значить, дивись. Ну, вчора був проти Сонгал. Так, я не можу знайти. Що це за фігня? Хто буде уволений сьогодні? Хто з редакторів буде звільнений? Хочу з тобою поговорити про твоє рідне місто і про війну загалом. Напевно, давай розпочнемо з повномасштабного вторгнення і з того моменту, як ти зустрів початок Великої війни. Як це було для тебе? З 23-го ми грали РМР, квалу. Угу. Ми навіть там... Ми добре грали. Тобто там був десь один матч для того, щоб вийти на РМР, як я пам'ятаю. Угу. Це ще старий ростер. І ну, я ще захворів тоді. Я йду в ліжко. Ну, я не прокинувся від взривів. Та я прокинувся десь о 9, о 10. Я заходжу в Телеграм. Я бачу, що в конфі в нашій B8 типу, пишуть, що почалась війна. Я не повірив. Я почав шукати інфу в телеграм-каналах, звісно, там все було. Я дивився на ці взриви, та це був жах. Це шок. Тобто, ти не знаєш, що робити, ти просто лежиш, і батько заходить в цей час в кімнату, збирає валізи, так. І я просто не знав, що буде далі, що буде через день, через два. І через десь час я чую вибух, і це ще перевернуло. А це десь недалеко, да, від Так, це було на складі, десь 3 кілометри від мене щось там попало у склад якийсь. Мгм. Там без жертв. Злякався? Звісно, злякався. Це був перший вибух, який я почув. Та й, це шок. Неділя, тупо не вилазив з телеграм. Як всі, я думаю. Угу. Все читали новини, ніхто не знав, що буде. І так, було страшно. Ви збирали валізи, ти кажеш, батько збирав валізи. Ви кудись виїжджали, да, на перший час з Одеси? Ми думали виїжджати, але через неділю-дві стало понятно, що до Одеси вони не дійдуть. Угу. Так що ми не їхали нікуди, але були готові. Так. Угу. Чого боявся найбільше? То, що ракети прилетять вдома. Прям в будинок, да? Це шок, ти ніколи не чув взриви, Да. і ти не розумієш, що буде, коли Да. чуєш ці взриви. Потім звикаєш до цього, звісно, але це, я не знаю. Хреново до такого звикати. Так, Да. люди не розуміють, до чого українці звикають. Звісно, ти можеш звикати до цього, але це ненормально звикати до пострілів, до зривів, до того, що у тебе рідні вмирають. Це жесть. Да, це жахливо. І в мене десь біля школи моєї старої попала, десь на другий, на третій місяць війни попала ракета, там 16 загиблих, одномісячна дитина. Я думаю, навіть всі бачили ці новини. Як в Одесі на початку війни одномісячна дитина загинула. Я пам'ятаю. Це було десь, пів кілометра від мене. Тобто я це почув, це тупо шок. Боже, я пам'ятаю цю новину. Так. І я навіть знаю, що пам'ятаю. Я пам'ятаю, що чоловік, який вийшов в магазин у цей час, Так, і його ще жінка померла. його жінка померла, його дитина, а десь, напевно, півроку тому він після цього випадку пішов захищати нашу країну. І десь півроку тому була новина, що він також загинув на війні. Що вся родина оця, Росія просто тупо знищила всю родину. Це просто ужасно і жахливо. Це Заїрі. Розкажи, чи ти думав якось в цей момент про взагалі свою кіберспортивну кар'єру? Чи ти не боявся, що от все, кіберспорт для мене на цьому закінчився? У тебе були якісь такі думки? Та ні. Я думаю, десь перші 2 неділі. Ми не грали. Угу.
типу, ніхто не знав, що буде, але ну, ми командно не грали. А я десь на першу неділю вже, на другу неділю вже почав грати там соло. Ну, я не думав про це, тому що ну, я ще малий. Типу. Ну, і ніхто не думав, що це буде тривати там 2 роки, як воно зараз триває. І ніхто не знає, коли це закінчиться. Тобто, у всіх була надія, що це закінчиться ну, там за місяць, мабуть, за 2. 2-3 тижні. До... Цей, дні. цей відомий мем. Зараз Одеса потерпає, просто щодня і щоночі від обстрілів. Розкажи, як твоїм близьким там живеться? У тебе ж там тато живе, от ти сказав, що він за дідусем, правильно, якщо не помиляюсь, доглядає. Так, з татом я кожен день спілкуюсь. Він старається там не казати щось погане, не зіпсовувати мені настрій. І, ну, звісно, там обстріли, загиблі. Я не буду казати, що там повезло, але ну, так збіглося те, що ну, я жив, і батько зараз живе не біля моря, а все воно ще прилітає, воно по пляжу прилітає. Так. І, ну, якось так, типу, татко не буває там. Ну, але так, я бачив новину, що тупо люди йшли по вулиці, там якийсь снаряд, я не пам'ятаю який, він розроблюється і там. Ну, коротше, жесть. Не знаю. Тато не хоче в якийсь інший регіон переїжджати? Ну, зараз ні, тому що ну, так все кидати це сложно, але ну, якщо щось буде погане, але ну, я не вірю, що ті покидьки дійдуть до Одеси. Я не вірю в це, але ну, все може бути, звісно, але ну, там будемо думати, а зараз ну, буде як буде. Що робити? Як взагалі масовані обстріли впливають на твою, не знаю, самопочуття, на твою гру? І чи впливають взагалі вони? Ну, спочатку було тяжко, коли я переїхав і читав про це. Про ці новини. Прям супер тяжко було. Але з часом я звик. Загалом нормально, але коли є новини, що там обстріли і жертва, ну, звісно, це дуже тяжко. Ну, ти просто розумієш, що там десь твій батько, і ти не знаєш, що буде завтра. Ну, звісно, я не один такий, і нас багато, але ну. Ну так, кожен переживає за своїх рідних і близьких, це зрозуміло. Але батько старається там десь не показувати, що коїться. Ну, тобто, щоб не руйнувати мені настрій перед іграми. Вони стараються оберігати так тебе трошки, да? Не розказувати щось. Так. Ну, я питаю, як справи, батько каже, ну, та все нормально. Все по-старому. Ось. Чи є якісь дорогі твоєму серцю місця в Одесі, або, можливо, взагалі по Україні, які постраждали внаслідок обстрілів? Так. Один прям супер є. Це що? Це драмтеатр? Це драмтеатр в Маріуполі. Це, коротше, ми з Вандерфулом, там десь хто ще був. Джекі. Так. Ми поїхали на лан, на перший лан. Ну, не в Одесі, а якось в другому місці. Ну, ми поїхали на лан, виграли його. Це прям отримали наші перші там нормальні гроші отримали. Ну, і, типу, на сцені пограли ще. Це кайф був. Перший виграний турнір. Та й все, ну після цього прям все почалось. Типу, я не пам'ятаю, яка це була неділя війни, коли якась зруйнували. перша, ну так, там на початку було. Але я пам'ятаю, що там був надпис, типу, діти. І через декілька днів просто показують фотку, то що воно все зруйновано. І це тупо. Ти думаєш, ну, ти грав тут пару років тому, ти виграв тут чемпіонат, і зараз просто це, нема цього більше. Немає спогад, немає місця. Взагалі, якось повномасштабне вторгнення змінило тебе, твій характер, твоє життя? Ну, життя то зрозуміло, напевно, життя кожного українця змінилося з повномасштабного вторгнення. Це припало, знаєш, на такий період, коли ти зростаєш, знаєш, це, якось формується ти якесь доросле життя твоє починає формуватися. От як це повпливало на тебе взагалі? Так, звісно, щось змінилось, але мені було
17, коли це все почалося. Я не можу сказати, що я був малим, але я ще не був там якийсь самостійним, я жив з батьками, небагато грошей отримав, тобто я не мог себе сам утримувати. Так що, і майндсет, я ходив до коледжу. Звісно, щось змінилось. Я став більше самостійним, я думаю, і більше реалістом, я можу казати, тому що не люблю щось планувати. Тобто я люблю робити все в лайві, я не знаю, як сказати. Так. Та, звісно, помінялось, у кожного українця помінялось. Коли я готувалася до інтерв'ю з тобою, я бачила сумний пост твій, сумний твіт про твоє 18-річчя, де ти написав, що сьогодні мені виповнилося 18 років. І я вимушений через війну проводити цей день один, без родини, без якогось святкування. Як ти взагалі відволікаєшся від суму за цим? Намагаєшся не відчувати себе самотнім, особливо в цей день, це ж повноліття було. Для мене це якесь таке, мені здається, свято, що ли. Як я і казав, на початку, коли я приїхав у Польщу, мені було 17 років. Там у травні я переїхав. Перші півроку, до 18-річчя, і там ще чуть-чуть, було дуже тяжко. Ти за на року приїжджаєш, коли ти не жив самостійно ніколи. Завжди були батьки, завжди були з ким поспілкуватись, допомога якась була. І тут ти раптом один. Було дуже тяжко на початку. Я пам'ятаю, я навіть інколи плакав. А що було найтяжче? Просто, що нема близьких поруч? Так, тупо один. Нема друзів, нема нікого. Я просто сидів у Кінгвіну, не вилазив з нього взагалі. Інколи там є Павел, дуже хороший чоловік у Кінгвіні. Він інколи мене брав погуляти кудись. Це було 4-5 разів максимум було. А так, я тупо грав. Я так відволікався. Тупо грав. А зараз то нормально, зараз звик. Зараз ще є і друзі. А з ким ти там спілкуєшся на сьогодні? Це українці чи це... Так, українці тільки. Nipple, Wonderful, та хлопці з Bait, і там ще пару друзів. Ти розказував, що ти в коледжі вчився? А що це за коледж такий? Я не знала, я думала, ти закінчив школу і все. Я як вчився? Я пішов після 9 класу в якийсь коледж по комп'ютерним технологіям. Це в Одесі було? Так, це було напротив моєго ліцею. Це ще близько було. 1 рік провчився, і потім плюс-мінус ходив. І так і закінчив. Плюс-мінус закінчив. Так, а у тебе є диплом? Ти дотримав його чи ні? Ні, коледжу ні. У мене просто є освіта про закінчення 11 класів. Ага, все, я зрозуміла. Я думала, може, ти все ж таки довчився і отримав. Так, а на кого ти вчився взагалі? Давай, напряжися. Щось там по IT зв'язано. Ага. Я не знаю, що. А чого ти не навчився? Тобі було не цікаво, чи у тебе просто не було часу через те, що ти грав і там присвятив себе грі? Так, ще мене обманули. Тобто я ще не повинен бути це йти, але в мене була подруга у школі, і ми домовилися, що ми з нею підемо в один коледж на комп'ютерні технології. І я пішов, і вона в останній момент бам, мінус. І все, я пішов один. Кинула, да? Я не отримав багато грошей, тобто мене батьки ще не розуміли, що таке кіберспорт. І я так подумав, що щось з комп'ютером зв'язано, то й піду. Мабуть, буду, мабуть, ні. А що, до речі, допомогло твоїм батькам зрозуміти, що кіберспорт – це нормальна сфера, і це не потрібно там тебе якось витягувати з-під комп'ютера і казати, що «Артеме, ну». Так, перше вони зрозуміли, коли ми виграли цей лан в Маріуполі. Тоді щось ми заробили десь 5 тисяч гривень чи щось таке. І кудись поїхали, десь на сцені пограли. Там навіть моя мама і Ігоря, там мама і тата були у драмтеатрі. Ми грали. Та й після цього якось легше стало. Але коли вже попав у Bait, тоді вже був контракт,
заробітна плата. Ну, і це стало легше. Ти вже декілька разів розповідав про Ігоря Вандефула в контексті і цього першого лану, в контексті того, як це все починалося. Ігор також народився в Одесі. Розкажи, чи ви там якось товаришуєте, чи ви дружите? Ну так, ми жили в одному дворі, ходили в одну школу, на одні курси. Тобто, ну так, ми спілкувались багато. Прикольно. Це дуже класна інформація. Була якась компанія обща, тобто ми гуляли разом, ну і спілкувались багато, коли до війни. І А зараз вже не після війни, ні, ми спілкуємося, але не так багато, як раніше, я можу сказати, але так, підтримуємо зв'язок. Давай поговоримо про твою минулу команду, про Бейт. Ти за нею виступав майже 3 роки. Розпочнемо з самого початку. Як розпочався твій шлях там? Хто тебе покликав? Як це взагалі відбулося? Як ти там опинився? Ну, у нас був мікс. І одного дня написав Юджин, колишній менеджер Наві. Да, я знаю такого. Так, написав Нікіті Хихта. Покликав поспілкуватись по приводу цього. І ну, з часом нас підписали, ми поїхали там в Київ, напевно, робити фотосесію для Бейт. Ну, я зрозумів, що це щось професійне, тому що були люди, які допомагали. І ну, це був Юджин, був типу спортивного директора. Там декілька, ну, персонал, коротше, був в організації. Так, контракти, фотосесія. Ну, тобто, коли це нове для тебе, ти такий, о, да, я кудись, походу, в правильне місце попав. Та, ну, це все. Ну так, це було круто. Це Орга Денді. І я такий, вау, Денді. Денді, легенда. І оце, мабуть, саме таке було заворажуюче. Перша асоціація, яка спадає мені на думку, коли мені говорять про Бейт, це кількість поразок, таких образливих, знаєш, коли ви не виходите на мейджор. У вас було дві таких ситуації прикрих, коли ви вигравали перших 2 матчі, і у вас отак от просто трошечки зовсім не вистачало до виходу, і ви програвали все ж таки і не виходили. Розкажи, як так ставалося і чого вам все ж таки не вистачало? Так, ну це дуже прикро, тому що 2 РМРи, там кілька раундів до мейджору, це, ну, мечта твоя. Звісно, не хватило експіріенсу, тобто ми така молода команда, не хватило якогось одного експіріенс-типа, ну, по типу там, як сам Деян Монте прийшов. Я думаю, у нас були шанси вийти, але є, що є. Перед вирішальним матчем проти команди Apex ти на РМРі до Паризького мейджору, ти виклав фотографію, де тобі, напевно, років, не знаю, 10-12, десь так? Мені там 11, так. Ну, от, бач, я вгадала. І ти зі Стіко в формі Hellraisers, і після вашого програшу Стіко запостив цю ж фотку і нову фотку, де він тебе там обіймає, втішає і каже, що він тепер твій фанат, що роки наполегливої праці обов'язково принесуть якийсь результат, що терпіння і віра в своє принесуть якусь користь. Що після програшу він тобі сказав, мені цікаво? Ну, він сказав, що в тебе яскраве майбутнє, так, і ти дуже сильний гравець. Це, що я пам'ятаю. Чи ти очікував взагалі, що він тебе так підтримує? Прям, що пост напише, прям, що фотку запостить, скаже, що він твій фанат? Та ні, я не очікував. Ну. І коли я запостив цю фотку, я бачив, що там багато людей відреагувало, і всім сподобалось. Приємно було, коли він це запостив. Що це взагалі за лан був? Це був StarLadder у Києві. Ага. 2017. Ага. І чи ти частенько ходив на якісь лани? Тому що тобі, по суті, було 11 років, це був лан в Києві, значить, ти не міг приїхати в Київ один, ти живеш в Одесі. Як це все відбувалося? Ти їздив на лани з батьками, чи ти з друзями, чи як це було? Це був перший і останній лан, на який я поїхав на Одесі. Да? Так, і тоді я поїхав з моїм двоюрідним братом та його татом. Я не знаю, це якось спонтанно прийшло на думку. Ми поїхали з ними. Та й це було круто. Не знаю. Мені дуже сподобалась сцена.
майже зробив фотку з Сімплом, але він пішов наліво посередині сцени. І мені було дуже прикро. Але ну, так. Да? Сімпл. Ну, тепер він має хотіти з тобою фотку, я Не вважаю. знаю. Як би ти зміг оцінити або прокоментувати загалом свій шлях в бейт? Так, ну дійсно, я чомусь та й не вчився, як у грі, так і у негри. Тому що багато допомагали. Ну, плюс війна, переїзд. Ці всі моменти треба вирішувати. З хлопцями ми спілкуємося поспіль. Вони нещодавно виграли CCT. У нас була обща конфа. Я їм туди написав град, типу жорстко, і мене в цей момент тупо кікнули. Тупо з конфи кікнули. Це Ти просто... ж вже просто не в команді, це логічно, Так, що це... вони там просто забули про цю конфу. Не За знаю. що ти вдячний команді бейт? Прям команді чи організації? Ну, організації, команді, в цілому людям, які були з тобою поруч за ці всі 3 роки. Ну, мене завжди підтримували, як і організація, так і команда. Тобто допомагали реально з менталкою. За гру я вдячний, я багато навчився у тренера. Як ти вважаєш взагалі, чи не задовго ти був в команді бейт? Ну, задовго, звісно. Я не можу сказати, що це якась помилка. Тому що було дуже багато моментів, коли ми могли виграти один матч, і це тупо, це інша кар'єра, інша команда. Ну, з мажором. І я завжди вірив в те, що в нас щось може бути потужне, тому що ми молода команда була, дуже амбіціозна, ми дуже багато тренувалися. Дивлячись зараз, я міг піти звідси раніше. Але коли я грав в бейт, ніколи в мене не було думок, що я щось тут засидівся чи щось. Тобі було комфортно. Да. Розкажи, як ти думаєш, яке майбутнє у команди бейт? Зараз от ти вже сказав, що хлопці молодці, класно там виступили. Да? Вони, не знаю, останнім часом в онлайні, як зробили заміни, доволі потужно виглядають. Так, я дивлюсь майже кожен їх матч, мені дуже чомусь інтересно. Типу, я вболіваю за них навіть. Так, мені подобається. І хочеться зіграти проти них. Да? Так. На тир-1 десь в івенті якомусь, да? На арені, на сцені якійсь. Десь хочеться зіграти проти колишніх тімейтів, тренеру. Це щось буде. Це особливий матч буде для мене. Я хотіла у тебе запитати про Алекса 666. Після того, як його кікнули з бейт, він грав з росіянами і білорусами в одній команді. Як твоє особисте ставлення до його такого рішення? От що ти думаєш з цього приводу? Я думаю, що це не є окей, коли ти граєш з росіянами чи білорусами. Але що? Я не можу нічого за нього сказати, це його рішення. Як ти вважаєш, чи взагалі українському кіберспортивному суспільству, де взагалі українському суспільству шкодить такі мови? Звісно, це шкодить, люди хейтять. Я не знаю, що сказати, чесно. Давай так, от дивись, якби тебе після бейту покликали в якусь команду, де був би росіянин, або взагалі в російську якусь команду, от ти би пішов? Я би пішов тільки, якщо він би був проти війни, як сказати, медійно. Тобто, якщо десь зробив якийсь там стейтмент. Чи щось таке. Якщо б людина сказала, і не що жив в вона Росії. проти... Якщо б вона сказала, що я проти війни, що я засуджую... Не прямо мені сказали в медійному, а в медійному просторі. І не жила в Росії. Як ти взагалі вважаєш, чи загалом українським кіберспортсменам потрібно якось медійно підсвічувати війну? Дійсно потрібно, але навіть в мене є з цим проблеми. Тобто Blast це, він не забороняє цю тему. Та й всі теми. Я не знаю, я десь читав, що якийсь турнірний оператор, він не дозволяє тобі казати там щось про, не тільки про Україну, а загалом про якісь там конфлікти. Але ESL, мабуть, він дозволяє це робити, наскільки я знаю. Я думаю, що українським кіберспортсменам та медійним
чувакам. Треба більше репостити збіри українські. Більше треба на наше середовище впливати. Тобто наших фанатів, тобто закликати, донатити. Збирати разом кіберспортивну спільноту, намагатися разом якось впливати на те, що відбувається там, не знаю, в якихось зборах, разом так. збирати, разом донатити. Дійсно, якщо є якісь обставини, то треба говорити на суспільну арену, тобто міжнародну. Ми знімаємо з тобою в той час, коли йде турнір від російського БК «Бетбум» в Білграді. Окрім російських команд, там беруть участь Маус, Falcons, Heroic, MIBR. Як ти вважаєш, чи не занадто толерантне якесь міжнародне ком'юніті до кіберспортсменів з Росії і загалом до таких турнірів? Чесно, це така тяжка тема, тому що росіян дуже багато в кіберспорті. І якщо ти їх всіх відміниш, ти дійсно зможеш грати, але, на мою думку, турнірні оператори та загалом всі втрачають на цьому купу грошей. Тобто є там дуже популярні гравці, команди російські, та на цьому багато грошей роблять. Так що з цього вони не думають про це, я думаю. Я не думаю, що ми можемо якось на це повлияти. Ми до тебе прийшли, коли ти пракався проти команди Nine Pandas. Правильно? Так. Розкажи, це був прак, це не офіційна гра, да? Але розкажи, чи ти відчуваєш якусь принциповість, коли ти граєш проти росіян? На праках ні. А взагалі, коли ти граєш офіційні матчі? Дійсно, хочеться їх виграти. Емоції різні, коли ти виграваєш. Коли ти виграєш саме росіян, так? Звісно. Як це по-різному відчувається, мені цікаво. Не знаю. Багато людей починають писати. Типу, Да? хорош, так, виграв росіян. В соціальних мережах? Так. І в Казапському інферно. А слухай, а на тебе коментарі взагалі впливають якось? Ні. Вообще на мою ніяк, маму да? дуже впливає, тому що я коли з нею спілкуюсь, вона іменно мені конкретно там навалює. Те, що про мене пишуть, чи про нашу команду, про Б8 писав. Я кажу, мам, навіщо ти це читаєш? На мене ніяк не впливає. Я читаю, але мені смішно. Я не тюльтую. Окей. Міжнародні гравці дуже щедрі на коментарі тобі. Прям. Двічі гравцями з топ-20 ХЛТВ ти обирався як Bold Prediction. Значить, у 22-му році тебе назвав Natosafix найперспективнішим молодим гравцем в Європі. Робс сказав, що у тебе буде світле майбутнє, коли ти попадеш в якусь правильну команду, коли ти отримаєш правильний шанс. Твіст сказав, що твоє ім'я з часом з'явиться в якомусь дуже відомому ростері. Як ти реагуєш на ці моменти? Що ти відчуваєш, коли бачиш, що такі відомі гравці тобі роблять такі компліменти? Тому що ми, як вияснили вже, гейт ти не сприймаєш, тобі на нього пофіг. Можливо, тебе якось, не знаю, мотивує по-особливому компліменти інших гравців. Це дійсно дуже приємно, коли гравці, такі гравці, як Робс, Твіс, і Natosafix. Natosafix був першим, я думаю. Він якийсь відос робив про гравців, а Twist та Робс – це був Bold Prediction. І це було неочікувано. Тобто я сидів, грав, і мені тупо десь 5 друзів написали: тебе Робс обрав в Bold Prediction. І я такий, що? Я не повірив спочатку, але потім дуже приємно стало. Дійсно це мотивує. Пропоную поговорити про твою нову команду NIP. Ти граєш за такий відомий, легендарний тех. Я тебе вітаю, я за тебе щаслива дійсно, що ти там опинився. Дякую. Розкажи, які були у тебе емоції, коли ти дізнався, що NIP тобою цікавляться? Це було з початку березня. Вони якраз... У мене було десь 5 запрошень у команди, на мейл писали, і вони були перші. І я просто прокинаюсь, і там, приходить на мейл NIP Rebuild. Клас. Так, і це було неочікувано. І я не знав. Спочатку не знав прям як реагувати, але потім, коли ми поспілкувалися з ними перший кол, то дійсно дуже захотілося туди піти. До них. Так.
А як відбувається ось ця комунікація? Я так розумію, що у тебе немає агента, да? Тобі на пошту чисто написали, да? Ну, написав на почту, а потім я відповів, що так, мені цікаво, і потім вже вони спілкувалися з організацією. Ага. А з тобою якісь були особисто з тобою там якісь коли, щоб Так. чисто. А як це відбувається? Ви обговорюєте якесь, не знаю, загальне бачення на майбутнє, чи як це відбувається? Розкажи, мені цікаво. Ну, ми обговорюємо, як я буду грати, який, загалом, який огляд на команду. Такі, типу, речі про якусь там зарплату чи баяут не говориться з гравцем про це. Ну, про баяут. Про це говориться з цим з організацією. Так. І просто ми спілкувались, яке в мене бачення на гру, яке вони хочуть, як вони хочуть, щоб я грав. ГЗІС більше за всіх. І ще ми спілкувалися з спортивним директором, перформанс-коуч Тролс. Просто він питав, як я харчуюсь, як я сплю, що я роблю, яке в мене хобі. Коротше, такі. Реально? Так. Тому що вони тут слідкують за цим. І ми гуляємо практично. До НІП я ще не виходив з дому, а зараз я кожен день стараюсь на хвилин 30 вийти та просто сам прогулятись. Обалдеть. І ми, коли були на буткемпі та на турнірах, ми кожен день 1 чи 2 рази гуляли та якісь активності разом робили. Блін, оце дуже цікаво. Розкажи, як взагалі попливало, я бачу, ти кажеш, що ти гуляєш, а як взагалі ще попливала зміна команди на твою якусь, не знаю, поведінку, на твій спосіб життя? От якщо вони питали про те, що ти їси, як ти спиш, можливо, ти тепер якось по-новому живеш, розкажи. Я почав їсти більше овочей. Ага. Мені кажуть, що треба це робити. Тому що до цього я прям не їв це. І гуляти став. І більше, тобто до цього, до НІПів, я думаю, в мене було розуміння слову tryhard. Це коли ти прямо граєш, у тебе 180 годин за 2 неділі, ти тупо не вилазиш. Зараз це чуть змінилося, тому що це реально допомагає. Тобто сон, свіже повітря та прогулянки, це робить свій імпакт. І це реально... ти, мабуть, десь граєш найбільше, як ти грав до цього, але ти відчуваєш себе набагато краще, ти більш стійкий. Тобто тебе не так засмучують, мабуть, якісь там поразки через це. А психолог у вас в NIP є, да? Так, це чувак. Типу, перформанс-коуч, це типу як він як психолог працює. Загалом він всі ці справи робить. Так, мені теж дуже подобається. Він мені дуже допомагає на лані. Він мені дуже допомог. Да, на лані дуже допоміг. А розкажи про це. Це на ЄПЛ він якось з тобою пропрацював щось? Просто там спілкувались разом. І я такий сам по собі чувак більше такий тихий, спокійний. Але на турнірі мені сказали, що треба показувати енергію і кричати. Я весь турнір кричав, у мене не було голосу, я там щось Серйозно, не було голосу після? Я там щось траштовкав, і іменно він мені допоміг з цим. Коли Даня Гітрік грав за NIP, то він встиг пограти з 4 різними капітанами. І вони доволі частенько міняли гравців. Розкажи, яке налаштування команди зараз? Чи це ця тактика і її будуть притримуватися, чи у вас вже більш усталений буде ростер і будуть давати вам якийсь певний час на те, щоб ви показали свої результати? Ми це обговорювали. Не прямо цю тактику, але дійсно ми молода команда. Плюс, коли там був Даня Хатрік, я думаю, це була зовсім інша команда, тому що там був другий тренер. Це було щось інше, але зараз у нас гол гріндати, просто якийсь там онлайн турики помімо ланів.
У вас в команді зараз 3 шведи, Мгм. 1 іспанець і 1 українець. Розкажи, чим відрізняється грати з українцями в українському клубі, в українській команді, і грати в шведській організації з різними національностями в одній команді? Язик це перше, ну це саме таке. Найскладніше? Ні. Найосновніше? Ну, типу, так. Да. Угу. По-друге, це, звісно, менталітет, тому що шведи вони більше спокійні. Так. Ага. Тобто, ну і недосвідченіші. Тобто там люди, там ГЗІС, РЕС. Може, є щось, що було в українській команді легше, наприклад, а в міжнародній трошки складніше. І навпаки. Ну, спочатку це був англійський, мені було тяжко. Прям перші там 2 дні мене аж голова боліла після інфи. Да, серйозно? Ну так, я розумію англійську, я можу розмовляти, але мені потрібен був час адаптуватись. А що взагалі твої тімейти чи там, не знаю, керівництво клубу, став клубу знають про Україну, про війну в Україні? Наскільки вони, не знаю, базовані і обізнані в цьому плані? Чи вони питають там тебе щось? Так, ну дійсно ми спілкувалися, я розказував, що там іноді коїться, вони підтримують, звісно. І якщо якісь там трабли, мені сказали, що якщо там буде якийсь там натяк на російську фігню, то мені будуть казати, та ми будемо про це говорити. Це, ну, дійсно. Тобто вони базовані в цьому Ну так, плані? так. Так, одразу після підписання тебе і перед ЄПЛом у вас був буткемп. Мгм. Я бачила якісь такі прикольні сторіси, де ти там щось. Де ти людина, яка не любить куховарити, щось там робила, готувала. Що то було? Що це за тімбілдинг, діяльність була? Розкажи, що ти приготував? Ну, це був тімбілдинг. Типу, ми пішли. Я спочатку не зрозумів, куди ми йдемо. Я думав, ми просто йдемо в ресторан кушати. А ми прийшли, нам сказали, що зараз ви будете готувати. Я просто уявляю твоє обличчя людини, яка не готує взагалі. Ні, ну це Зараз прикольно. будете Це... готувати. Коли ти нова команда, Угу. то це дуже як зближає. Тобто ви там розбились на блоки, там хтось готував морозиво, хтось готував. Ну, я готував пасту, там хтось готував м'ясні шарики, такі. Мідболи. Мідболс. Вони там полюбляють у Швеції. І хтось там готував якийсь брускет, щось таке, коротше. Ну і це прикольно, ти потім це разом з одним стілом це їсиш і кажеш, у кого що краще вийшло. Ну, це прикольно, реально. Зближає Мені такий сподобалось. процес, так? Так, ну я не люблю готувати, але тоді мені сподобалось. У кого була найсмачніша страва? Ну, всім сподобалась паста з мідболс. Типу з шариками. Хто був Я готував твій... пасту, а Річард, ну, Гзіст і Алекс готували мідболс. Чи є якісь нові люди для тебе, знаєш, в організації NAP, яких не було раніше в BATE? Мені просто цікаво, як структурно відрізняються там організації Tier 2, да, і організації Tier 1? Ну, я думаю, це більше пов'язано з якоюсь медійною частиною, тому що просто у нас були і менеджер, і психолог у BATE був, і хто ще? І якийсь там SMM-щик був. Но тут цього набагато більше. І набагато... Ну, тому що це різні левели. Тобто, у нас тут більше ланів, і ну, коли в тебе лан, тобі треба спілкуватися по поводу білетів і там різної фігні. Ну, і тут більше комунікації з цим. Люди, коротше, по-різному працюють. Ну, і, напевно, якась в глобальному плані це трошки більше, так. я так розумію. Так. Як ти оцінюєш ваш виступ на ЄПЛі? Це нормально, я думаю. У нас, як я сказав, не було якихось там очікувань не було, так? Тому що ми грали з 2 стендинами. У нас не було ростеру, тому що Рес заболів і 5-го ми не могли на той час взяти. Ну, я ще там захворів по турніру, так. А чим ти захворів? Ну, просто через кондиціонер мені горло і насморк був. І, ну, так нормально. Тобто, іменно ми виклались до кінця, тому що у нас, типу, було максимум
4 дня праків в 5. І, ну, дійсно, ти не можеш нічого з цим показувати. Ми робили багато помилок, але з енергією ми були, я не знаю, ми тупо кричали на всіх і трештолкли, і це було дійсно прикольно. Да, я бачила, ти там нормально так давав джазу. Maxter, they don't know! 5 seconds. Maxter with the clutch! Тобі сподобалось цей не знаю, вайб? Так, мені сподобалось, але мені треба навчитись кричати, як мені сказав перформанс-коуч, не горлом, а животом. Все, я зрозуміла, щоб не тому садити. що я там як дід спілкувався, в мене голосу не було. Як тобі взагалі в оточенні тир-1 було на цьому лані? Тому що я так розумію, що в битві більше онлайн комунікували з такими гравцями, а тут ти опинився на лані серед тир-1 гравців. Як тобі цей експірієнс, розкажи? Це щось нове. Угу. Тобто ти комунікуєш з людьми у реальному житті більше і, ну так, я не знаю. Це тобі сподобалось, чи це тебе налякало і ти перенервував? Як це Ні, відбувалося? Це набагато краще, ніж онлайн, тому що ти граєш. По-перше, ти граєш проти сильніших команд, Угу. і це реально кайф грати проти команд на лані, проти сильних команд. Коли ти їх виграєш, то це ще кайф. Ну і по-друге, ти не думаєш, там, коли ти граєш проти якихось команд, що вони там читери. Тому що в онлайні ти можеш думати все, що завгодно, тому що зараз дуже популярно. Типу, грають з радарами і ніхто нічого не робить. Ну і все. Поширена ця проблема в онлайні, да? Так, ну я не знаю, чому вони не зроблять на якихось там турнірах, тупо іменно просити людей ставити камеру там на свій монітор, на лице, там на свій стіл, щоб цього не було. Угу. Тобто це б покращило, я думаю, дуже сильно сцену онлайн. Тір 2, тір 3. Чи вдалося тобі з кимось поспілкуватися або, можливо, навіть потоваришувати на лані? Ну, я прям багато ні з ким не спілкувався, тільки з Wonderful спілкувалися. І все. Ти, коротше, побачив старих друзів, можна сказати так. Після виступу на ЄПЛ ти написав в Твіттері, що вже любиш своїх тімейтів. Ну, типу, просто люблю своїх тімейтів, щось типу такого. Ти вже встиг до них прикипіти душею, я так розумію. Як у вас ось це відбувається? Ви вже між собою класні друзі, ви вже один одного підтримуєте, у вас вже склалася ця хімія? Так, звісно, мені дуже подобається. Найбільше в кіберспорті, коли ти граєш в команді, вирішує досвід. Коли в тебе є досвідчені гравці, і вони, навіть якщо там, я не знаю, люди, коли бачать якийсь ростер, вони пишуть, що за фігня, типу, що за опять, типу, такий тір 2, тір 3 ростер, але типу, я приходжу в команду, де там багато досвідчених гравців, людей, тобто вони можуть мене навчити багатьом речам у житті, у грі, тобто і плюс вони як люди дуже круті і такі енергічні. Ну і взагалі кайф. Мені все подобається. Угу. Хімія склалась, коротше. Так. Як можеш охарактеризувати кожного зі своїх тімейтів? Ну, коротше, Xis – це спокійний тип, але з характером. Тобто він готов вигризати перемогу. І хай буде Алекс. Це, ну, я просто скажу, Spanish Bull, іспанський бик. Це, тобто, він супер енергічний, смішний. Ну, і це реально капітан, тому що, ну, в моїй кар'єрі дійсно були там інгем-лідери, капітани, але прям дійсно капітана такого ще не було, і це реально дуже допомагає. Айзек, він грає на команду, ну, дуже багато. Тобто імпакту дає. Він тобі допомагає і, коротше, це тімплеєр. Прям жорсткий тімплеєр. Рес – це теж тихий, але досвідчений та дуже умний гравець. Так. І Макстер – це такий енергічний чувак, який любить співати. Тупо співак. Ну і ще він дуже механічно сильний і талант, коротше. Угу. Як тобі Швеція? Це ж буткемп проходив в Швеції, правильно? Ти був вперше чи до цього колись їздив? Я був в Швеції, коли ми їздили на перший РМР з буткемпу. Ну, мені подобається Швеція. Тобто все дуже чисто. Нема такого прям лакшері, щось такого, але все дуже чисто і все дуже комфортно. І все зроблено, не знаю,
Я для людей, не знаю. Ти можеш пити воду з-під крану і не думати ні про що, не знаю. А, до речі, а в Польщі з цим як? Польща ні. Не можна, так? Ну, типу, можна, але вона не чиста. Ризикуєш чимось. Так, там вообще я офігів. Типу, люди п'ють воду з-під крану, і я коли перший раз це зробив, мені так було Не по собі? не по собі. Так. Давай ще трошки поговоримо про твої якийсь вільний час твій, да, про твоє, можливо, особисте життя. Я вже чула, що ти їздив з Дніплом в Париж. Розкажи, можливо, ти десь ще подорожував? І в Мілані був так. Прошлим літком був на концерті На концерті кого? на Тревіса. Тревіс Скотт. І Був, як тобі? Друзі, дуже потужно. Це не знаю, це було дуже прикольно. А куди би ти хотів поїхати? Чи є щось, якась країна або місто, яке б ти хотів відвідати? Або місце? Так. Я хочу в Лондон. Мені Лондон? дуже подобається Британія і Лондон. Так. А чого саме? Ну, знаю, мені з дитинства дуже подобалось, коли я вчив англійську, там були різні картинки Лондона та, не знаю, мені подобається клімат, я не знаю, я люблю, коли такий більше дощу і пасмурно, не знаю, не люблю сонце багато. Ну, і мені прям подобається Англія і англійський язик. Угу. Ти зараз додатково вчиш, чи тобі, в принципі, вистачає того, що ти знаєш? Мені вистачає, просто потрібно було на початку практика, але я так вчив 8 чи 9 років англійську. Чи можу я запитати у тебе про твоє особисте життя? Так. Чи є у тебе там дівчина, чи, можливо, хлопець? Та чого всі ви смієтеся? Блін, це нормально. Ну, це ти ж вважаєш, що це але нормально, правильно? Ну, нормально, Ну, так. от, це нормально. Ну, ні, зараз ні, немає нікого. Угу. Так, давай наприкінці суперовий квіз з тобою зробимо. Давай. Давай. Чорнослив, це смачно чи ні? Ні. За 10-бальною шкалою це скільки? 0. 0? Ти їв взагалі чорнослив? Я їв, але мені не подобається. Добре. Крав'янка, це смачно чи ні? Це, типу, така ковбаса з крові? Так? Да. З Ні. крові коня, Ні. по-моєму, да? Ні, 0. Сюрстрьомінг, так чи ні? Ні. Якщо б тобі на буткемпі запропонували, ні в якому разі? Ні, не за які гроші. Не за які гроші? Взагалі ні? Ну, мабуть, за $1 мільйон. а заради контенту? От якщо Ні. приїде до вас... Ні. Ні? Ні, який контент? Добре. Квас, це смачно чи ні? Так. За це- 10-бальною це топ. шкалою. Це... Ну, чорний, ну, дефолтний клас це 8, а білий мені не подобається. Улюблена українська страва? Борщ. Борщ. З салом? Ні. Без сала. З Не люблю пампушками? сало. З пампушками. З чесниковими З пампушками? чесниковими, так. Топ. Топ. Український футбольний клуб улюблений? Я не слідкую за футболом. Взагалі? А, ну, Чорноморець, Одеський. Улюблений музичний гурт? Чи виконавець? Just World. Угу. Американський. Улюблене аніме? Код Гіас. Улюблений персонаж аніме? Лілуш з Код Гіас. Улюблений серіал? Люпен. Офігенський серіал. Дуже крутий Це серіал. топ. Це топовий серіал, да. Подивіться, якщо не бачили. Улюблений фільм? Я не дивлюсь фільми вообще. Улюблений вид спорту, окрім кіберспорту? Баскетбол. Баскетбол. Улюблена баскетбольна команда? Чикаго Булс. Улюблений український спортсмен або спортсменка? Просто спортсмен чи кіберспортсмен? Спортсмен. Або спортсменка. Хай буде Зінченко. Ого. Не знаю, мені просто подобається як персона. Ага. Такий спокійний. Тобі подобається, що він пішов в кіберспорт? Так, Чи ти- мені дуже, не знаю. Мені дуже подобається перший як команда. Угу. А як ти взагалі оцінюєш оцей тренд футболістів в кіберспорті? Та це прикольно, ну, кіберспорт росте від цього, і люди інвестують. Це дуже розвиває як і українську, так і загалом. Угу. Все, Найкращий гравець в історії КС? Simple. Ну, поки що Simple. А потім, я думаю, через роки 3 буде Зило. Найкраща гравчиня в історії КС? Я думаю, Анна з Enigma Galaxy. Найкраща мапа в історії КС? Трейн. Давай з офіційного маппулу. Трейн. І найгірша мапа в історії КС з офіційного маппулу. Хай буде Vertigo. Улюблений український блогер або блогерка? Петрик.
У-ля-ля! Я просто Сашко, привіт! Я не багато слідкую за... Ютуб небагато дивишся, Не да? багато, але ну, іноді дивишся? Петрика дивлюсь. Улюблений український письменник або письменниця, або поет чи поетеса. Тарас Шевченко хай буде. Я не знаю, не слідкую. За класикою. Ну, я просто його знаю. Добре. Котики чи собачки? Хай буде котика. Будинок чи квартира? Я жив в будинку, але ну, хай буде будинок. Фарбоване волосся чи натуральне? Натурально, я просто хочу своє рішення пофарбувати волосся, тому що це просто треш. Чого? Та мені дуже не подобається. Ну, мене зараз відросло Ага. трохи, я чуть почекаю, поки там щось буде, на все не буду. Підстрижешся і залишиш своє натуральне Так, відростати. Ну і останнє, що потрібно зробити глядачам цього відео? Підписатись та поставити лайк. Правильно, молодець, це правильно відповідь була. Так, глядачі, дуже дякуємо вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте нам вподобайку. Ми приїхали до Артема прямо в Варшаву. Він нас пустив прямо до себе в квартиру. Ми з ним класний день провели, тому ми заслуговуємо на вподобайку, правильно? Так. А ще, я думаю, ми заслуговуємо на коментар і підписку. Підписуйтесь ще на соціальні мережі Артема. Ми залишимо все в описі до цього відео. Ну і підпишіться на мої соціальні мережі також, будь ласка. Ще можете підписуватися на телеграм-канал Кацапського інферно. Гарантую, там всі матчі, всі новини. Тому підписуйтесь, нічого не пропустите. Ну і величезна дяка тобі, Артем, за Вам те, дякую. що ти провів з нами цей день. І вчорашній день також. Було дуже класно, було дуже приємно з тобою познайомитися. Я тобі бажаю, щоб ти досяг усього, що ти собі напланував. Продовжуй робити те, що ти кажеш. Все, слава Україні! Слава Україні! Героям Героям слава! слава. Все, всім па-па, давай Дякую. обнімашку. Дякую. Найс. Стоп! Знято!